зі святом. Рік новий приходить, всі в чеканні дива. Кожен хоче в казку, хоч би раз один. Вже ялинка обратна, пишна і красива, б'є сріблясто й ніжно опівнічний дзвін. З Новим роком, люди, щастя вам у хату, і міцне здоров'я хай йде до вас, миру і любові, і тепла багато, хай дарує всім вам цей чарівний час.